Урочисте відкриття парку здоров'я відбулося сьогодні у мікрорайоні Дружба міста Тернополя. Розповідає Оксана Павликшин. Парк здоров'я – наймолодший парк Тернополя. Займає 9 гектарів регіонального ландшафтного парку «Загребелля». Автором ідеї створення паркової зони є міський голова Сергій Надал. Це була територія, яка десятками років була захаращена, ніким не використовувалася. Тут поки 3 місяці вивозили звідси всі ті рослини, всі ті хащі, які були тут, тобто потрапили тільки 3 місяці на те, щоб зробити очищення. Це територія, яка має чудові дерева, які не мають жоден інший парк в Тернополі. Так? І реально вона зовсім отримала зовсім інший вигляд. І разом з нею змінилося обличчя всього масиву Дружба, тому що сьогодні філософія того, що місця відпочинку повинні бути не лише в центральній частині міста, а в кожному районі Тернополя, максимально наближені до місць проживання людей. Ще в березні цього року комунальні служби Тернопільської міської ради розпочали роботу з облаштування парку на вулиці Бережанській поблизу міської лікарні номер 3. Після прибирання території та зачищення самосіву тут облаштували алею, велодоріжки, дитячий спортивний та оглядовий майданчики. Будували ми дуже трудно, тому що не вистачало цих бруківки, багато не вистачало, затягували ми час. Ну, ми справились помаленько. І добре бачити, коли оце зараз, коли парк вже відкрили скоріше, вже пару днів, жінки з колясочками, діти оце на цьому, на майданчику. Основним завданням новоствореної паркової зони є відновлення регульованої рекреації заповідного об'єкта міста з метою підсилення таких функцій, як оздоровча та пізнавальна. Це дуже добре, така сьогодні гарна подія, відкриття, діти радіють. Ну і ми тішимося, люди старші, що є де буде вийти, посидіти, чи в неділю, чи в будний день. Дуже добре зроблено. Дуже потрібно. Чому не потрібно? А во всі вже в неділю, всі люди з діточками, і ми старші. У мене чоловік інвалід після операції на серці, ми собі пішли, посиділи, дуже задоволені. Я дуже щаслива, що тут збудували парк. У мене ще є менша сестричка і менший братик. І дуже часто вони хотіли там покататись на якихось качелях. І нам приходилось йти до парку навпроти озера. І коли ми туди доходили, то вже не хотіли скататись. А так собі перейшов через дорогу і можна погуляти, можна покататись. Відтепер тернополяни зможуть тут здійснювати прогулянки, займатися спортом, милуватися природою. Адже цей куточок лісової зони перетворився на чудову ошатну місцину відпочинку та здоров'я.